Доброго дня! З вами науковий співробітник Київського національного науково-природничого музею Євген Науменко. Ми знаходимося в північно-східній Ефіопії на схилі вулкана Ертаалі. Цей вулкан дуже молодий, він діючий і діючий активно. Останнє виверження було зовсім недавно, в 2018 році. А це так звана фумарола – те місце, де вулканічні гази виходять на поверхню. Сидячи поруч, відчувається досить помітне тепло. Коли гази виходять на поверхню, вони утворюють надбудову, яке іноді називається грифоном. Зараз я вам покажу його фрагмент. Білі нальоти, які ми бачимо, це можуть бути розгони сірки, нашатирю або оксидів заліза, але це питання ще вимагає свого дослідження. Фрагмент цього грифону, який я тримаю в руках, ще гарячий. Це говорить про те, що вулканічна діяльність магматичного вогнища і зараз дуже активна. Застигла лава, яка викидається вулканом, має базальтовий склад. Це значить, що в ній порівняно мало кремнезему, і це робить таку лаву досить рідкою та рухомою. Сам базальт імоморфного скла може включати в себе невеличкі кристаліки мінералів – олівіну, польових шпатів, піроксенів та інших. У цих мінералах залишаються дрібні включення бульбашки, в яких, як у консерві, зберігаються ті гази, які магма несла в собі. Вивчаючи це включення, можна з'ясувати і температуру, і тиск, при якому ця магма утворювалася. Джерелом такої лави є величезний східноафриканський рифт, гігантський розлом, що повільно відокремлює від Африки її східну частину, яка через кілька мільйонів років стане островом. Східноафриканський рифт утворився в результаті підняття до поверхні великих ділянок гарячої мантії – плюмів, які піднімають і розтягують кору. І тому зараз африканський рифт є потужним джерелом вулканічних вивержень. В процесі цих вивержень виливається лава і дуже повільно уздовж розлому буде утворюватись море, яке далі стане новим океаном. Точніше, фактично буде ставати більш довгим Червоне море, яке теж є частиною цього рифту. Важливо, що базальт формує земну кору океанічного типу, і можна сказати, що тут западений данакіль, саме це і відбувається. Виверження базальтових лав можуть займати дуже величезні площі, і тоді вони називаються трапами. А ось ця класична лава називається пахоехое. Вона характерна для вивержень саме гавайського типу. Вулкан в процесі вивержень викидає лаву, яка є дуже рідкою, тому в повітрі такі згустки обертаються і так і застигають. А тут ми з вами можемо бачити слід від потужного і свіжого лавового потоку, який протікав у породок, що майже застигли. Потоки, які тікли в різний час, можуть зламувати вже застигли кірки, переносити їх і перемішувати.